В Нововолинську хочуть запровадити електронний квиток в маршрутках та автобусах. В міській раді 10 серпня відбулися громадські слухання, де обговорили відповідний проект рішення. Зокрема, цей документ регулює порядок обігу електронних квитків, їх поповнення, взаємодію перевізника з пасажирами та оператором тощо. В міськраді зазначили, що питання про затвердження проекту буде винесене на найближче засідання виконавчого комітету. До слова, в Луцьку є квиток, успішно працює уже понад рік.